Добрий вечір. Журналісти телевізійних новин Миколаївщини готові розказати вам про те, що важливого відбувалося сьогодні у нашому місті та області. Випуск веде Тетяна Філіпова. На початку програми анонс. На Миколаївщині облаштують 5 майданчиків під пересувні габаритно-вагові комплекси. Планують це зробити протягом тижня. Миколаївська поетеса Ольга Сквирська провела вже 5-й творчий вечір, запросивши своїх шанувальників та любителів поетичного слова. У Баловному відбувся другий етап Кубку України з мотокросу. У змаганнях брали участь не тільки досвідчені спортсмени, а й діти. На Миколаївщині планують облаштувати 5 майданчиків під габаритно-вагові комплекси. Дорожники на нараді в облдержадміністрації пообіцяли зробити це протягом тижня. Олена Міщенко – далі. За словами фахівців служби автодоріг, будівництво майданчиків для пересувних ГВК виправдане. На сьогоднішній день, відповідно до актів обстеження ділянки автомобільної дороги, в області наявний один майданчик, де можливо здійснювати габаритно-ваговий контроль. Це траса Н24, 211, плюс 902, пікетаж, праворуч. Відповідно до акту обстеження, в якому приймали участь і облавтодор, і Укртрансбезпека, цей майданчик відповідає методиці виконання вимірень осьових навантажень. А от представник Укртрансбезпеки хоч і підтримав будівництво, але має свою думку щодо розташування майданчиків для пересувних габаритно-вагових комплексів. Але ми вважаємо, що більш ефективно було б, якби ці майданчики були ближче до міста і ближче до морського порту. Крім того, майданчики під пересувні ГВК можна встановлювати на рівні поверхні, тоді як стаціонарні потрібно проєктувати під час будівництва дороги. Нагадаємо, що 14 грудня минулого року в Миколаївській області було передано 4 пересувних габаритно-вагові комплекси, а влада обіцяла весною збудувати для них 12 майданчиків. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Ігноруючи мінські домовленості, всупереч режиму припинення вогню, російсько-окупаційні війська понад 50 разів обстріляли позиції українських захисників. Ворог не нехтує ані застосуванням важкої артилерії, ані поодинокими снайперськими обстрілами. Поминальні дні. В Авдіївці вшанували пам'ять загиблих воїнів АТО. Саме тут, в запеклих боях за територіальну цілісність України, своїм життям заплатили наші захисники. Гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Вогонь вівся по наших укріпленнях в районі Авдіївки, Кам'янки, шахти Бутівка, Верхньоторецького, Пищевика, Широкиного та Гнутового. Крім цього, озброєння бойової машини піхоти ворог застосував по українських опорних пунктах поблизу Пісків і Талаківки. На Миколаївщині фермер посперечався з місцевими жителями. Сварка ледь не призвела до трагедії, тому що один з учасників мав при собі зброю. Розборонили чоловіків правоохоронці. Подробиці знає Володимир Степанов. Конфлікт виник між двома групами осіб. Сторони не шкодували слів, а коли лексикону забракло, один з учасників дістав пістолет. Втім, правоохоронцям вдалося не допустити застосування зброї. Наразі поліцейські встановлюють обставини інциденту. Зараз вже опитано близько 40 осіб, в тому числі учасників події. Усі учасники встановлені. Вивчається зараз відео з камер відеоспостереження. І в подальшому будуть прийняті відповідні рішення та буде встановлена ступінь участі кожного з учасників хуліганських дій. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 «Хуліганство». Учасникам сварки загрожує позбавлення волі строком до 4 років. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві продовжують вивчати матеріали справи відносно Сергія Долженкова. Прокуратура звинувачує його у сепаратизмі. Чоловіку інкримінують участь в організації масових заворушень на Куліковому полі в Одесі та біля пам'ятника героям-ольшанцям у Миколаєві. Сюжет Олександра Гордієнка. Справа Сергія Долженкова, якого також називають капітаном Какао, наразі розглядається Центральним районним судом Миколаєва. Колишній офіцер міліції був затриманий у вересні минулого року. Наразі прокуратура продовжує перевіряти причетність чоловіка до трагічних подій 2 травня в Одесі. Ні, це зовсім не...
Ні, це справа зовсім не 2 травня, це зовсім інша справа. Порушення територіальної цілісності України та сепаратизм, іншими словами. Хоча з боку захисту вважаю, що ніякого там замаху ані на владу, ані на порушення цілісності України нічого там немає. Попри чималий об'єм документальних доказів, прокурор додав до матеріалів справи постанову про призначення групи слідчих та ще кілька документів. Їх розглянуть на наступному засіданні. Так як суд визначив судове засідання на кожний день, то це вважає нормально. Наступне судове засідання відбудеться 17 квітня. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Спіймали на гарячому. Правоохоронці затримали командира роти однієї з військових частин Миколаївщини в момент отримання хабара. Про це повідомляє прес-служба військової прокуратури Південного регіону. Досудове розслідування, що здійснюється слідчим управлінням Національної поліції в Миколаївській області, встановило, що капітан Збройних сил України вимагав та одержав від військовослужбовця неправомірну вигоду в сумі 2700 гривень за вирішення питання щодо звільнення солдата строкової служби з лав Збройних сил України. Офіцера затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Тривають слідчі дії. В один з автосалонів Миколаєва кинули гранату. Власник салону викликав поліцію. Надзвичайна ситуація трапилася в Інгульському районі. Тепер правоохоронці з'ясовують, кому і для чого це було потрібно. На місце події прибула слідча оперативна група та експерти вибухотехніки. Жертв та постраждалих немає. Наразі слідчі встановлюють осіб, які причетні до скоєння цього злочину. Від вибуху було пошкоджено скло вікна. Також за вказаним фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 194. Це умисне знищення або пошкодження майна. Продовжуємо випуск. Меморіальну дошку в пам'ять про відомого миколаївського митця Андрія Антонюка встановили поруч з будинком художника, де неодноразово експонувалися його роботи. На відкриття прийшли рідні, друзі та колеги народного художника України. Сюжет Світлани Кльосової. Проспект Центральний, 96. У цьому будинку з 1971 року жив і творив народний художник України Андрій Антонюк. На 3-му поверсі знаходилася його квартира, а на 5-му – майстерня, де митець створював свої картини. Саме на цій п'ятоповерхівці вирішив встановити пам'ятну меморіальну дошку. Над її створенням працював художник Володимир Бахтов. Була взагалі установка зробити меморіальну дошку, не схожу на ті стандарти, до яких ми звикли. Тобто ми відійшли від гранітного офіціозу і зробили меморіальну дошку в мармурі. В такому, скажімо, матеріалі більш інтимному, душевному і насправді більш традиційному. В очікуванні відкриття дошки син митця Данило Антонюк. Чоловік також обрав шлях художника, вважає батька своїм вчителем і наставником. Для мене в першу чергу батько – це вчитель, який великий художник. Він завжди міг сказати і підказати, неважливо, в якому напрямку ти працюєш. Головне, що він завжди міг знайти якусь основну квінтесенцію ось цієї всієї твоєї головної роботи. Програми і так далі. Андрій Антонюк пішов з життя 5 років тому, проте залишив для миколаївців чималий творчий спадок. Кожна його робота має щось містичне та загадкове. Тут переплітаються і біблейські мотиви, і козацтво, і образи матері. Антонюк, який народився у Богополі, а все його творче життя пройшло в Миколаєві, він приніс в Миколаїв такий дух українського мистецтва, такий дух, це дух у прямому та і переносному сенсі. Після спогадів друзів та колег Антонюка меморіальну дошку урочисто відкрили. Поруч з будинком художника вже 2 роки знаходиться сквер імені Андрія Антонюка. Проте на табличці вже з'явилися написи маркером, а на камінні – малюнки фарбою. Найближчим часом рідні та друзі художника планують навести лад у сквері та розширити його. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Поспілкуватися з поетесою Ольгою Сквірською та послухати її вірші наживо миколаївці мали можливість на творчому вечорі літераторки. Подібну зустріч зі своїми шанувальниками з початку року вона влаштовує вже вп'яте. Серед гостей була Наталя Забазнова.
Ольга Сквірська каже, такі заходи зближують, тож вона завжди намагається зробити їх якомога затишними. Старанно підбирає місце проведення зустрічей. Також на гостей очікують різноманітні смаколики. Я взагалі люблю організовувати. Загалом люблю я організовувати, проводити поетичні вечори у цікавих місцях, у цікавому форматі, щоб збити цей флер нудьги, який є на таких явищах, як поетичні вечора. Я хочу, щоб це було сучасно, стильно, гарно. Це було все сучасно, стильно, красиво. Творчий вечір складався з кількох частин. Перша – ретроспектива у дитинство письменниці. Тут долучились батьки Ольги та син. Далі поетеса зачитувала свої вірші. Серед гостей творчого вечора – Тетяна Савірська. Розповідає, з Ольгою і її творчістю познайомилась нещодавно. Втім, вірші поетеси одразу прийшлись до вподоби. Коли я говорю про поезію, це поезія, яка торкається душі. Це щирість. І от щирість, вона для мене є дуже важливою. Я це почула. А от Аркадій Суров товаришує з Ольгою вже не один рік. Каже, вірші Ольги йому дуже близькі. Вона мені близька серед миколаївських поетів та жінок, зокрема. Вона мені ближче за всіх. Ну, я не знаю чому. Ну, за збігом, за резонансом. Ось якось так. Завершився творчий вечір вільним мікрофоном. Слухачі ставили свої запитання поетесі. Наталя Забазнова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Оголені жінки, абстракції та побутові ситуації зображені на полотнах столичного художника Євгена Семенюка. Миколаївці мають змогу побачити роботи київського митця у галереї «Рів'єра». Тут відкрилася його персональна виставка «Не просто гра». Євген Семенюк малює з 4 років. Каже, з дитинства був хуліганом, тож і картини пише достатньо сміливі. Всі роботи виконані у напрямі постмодернізму – акрилом або олією. Я завжди казав, що мої роботи не за назвою та не в лоб треба розшифровувати, а треба шукати весь час другий та третій план, другий та третій сенс. Там є сенси. За першочерговою іронією ховаються дуже серйозні речі. Миколаївці одразу помітили, що роботи Євгена не схожі на картини місцевих художників. Та попри сміливі теми, полотна киянина прийшлись до вподоби відвідувачам галереї. Судячи по цим роботам, у нас жодного художника такого почерку немає. Тому що я вже давно зрозуміла, що у кожного художника є свій почерк. Враження веселі. Це сучасне мистецтво, і воно сприймається зовсім не так, як класику ми сприймаємо. Тому мені більшість речей подобається. Деякі дивишся, як хуліганство якесь художнє. У виставковому залі представлено 30 полотен. Переважна більшість – це нові роботи, але є й ті, яким вже 10 років. Виставка справила дуже гарне враження, дуже позитивні емоції, яскраві фарби. Раніше, на жаль, не була знайома з творчістю цього художника. Експонуватиметься виставка «Не просто гра» у галереї «Рів'єра» до 18 травня. Вхід до виставкового залу вільний. Наталя Забазнова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Спорт. У селі Баловному Миколаївської області закінчилися традиційні змагання з мотокросу. Перегони на мотоциклах бездоріжжям відбувалися у рамках другого етапу Кубку України UMA – Східний регіон. У змаганнях взяли участь як аматори, так і ветерани мотокросу. Усього зареєструвалося 40 учасників з Нової Каховки, Одеси, Запоріжжя, Вознесенська та Миколаєва. Спортсмени, які змагалися в різних категоріях, продемонстрували своє вміння керувати мотоциклом на спеціально підготовлених трасах. Особливо глядачів вразили маленькі мотоциклісти. Такі маленькі, а такі сміливі. Класно взагалі, що діти починають так рано їздити на мотоциклі. Мотоцикли – це серйозне задоволення, тому що і травматизм високий. Але взагалі я за те, щоб з такого маленького віку діти починали займатися спортом. Мені це подобається. Дуже цікаво. Маленькі діти виконують вже дуже вмілі трюки. Перший заїзд підлітки у нас троє. Серед них дівчинка. І вона лідирує. Уважно спостерігає за мотокросом Юлія, дівчина з Нової Каховки. Вже завершила свій етап. Серед жінок вона єдина, хто наважився брати участь у змаганнях. Займається мотоспортом вже 4 роки. Погода чудова, атмосфера ще краще. Траса складна, курна, слизька. Важко, але ми намагаємося, їздимо. Тяжело, ми стараємося, їздимо.
Мотогонщики показав відмінну підготовку до ледь найскладнішої ділянки траси. В умовах сухої сприятливої погоди стан мототреку, за словами організаторів, був задовільним, а ось пилюка і гучний гуркіт моторів потужних та левих коней стали невід'ємними супутниками цьогорічного мотокросу. По завершенню для гостей заходу влаштував шоу-програму. Наступні змагання відбудуться вже 21 та 22 квітня у Вознесенську на мототрасі Мар'їна Роща. Світлана Кльосова, Ольга Бережна, Олександр Михайлов, телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» знову поступився черкаським «Мавпам». Ця поразка вдома стала для «Корабелів» третьою у півфінальній серії чемпіонату України. Як наслідок, підопічні Володимира Поляха припиняють боротьбу за золоті медалі. Після двох виїзних поразок гравці МБК «Миколаїв» не мали права на помилку. Команди розпочали поєдинок обережно, тому перша чверть вийшла не надто результативною – 16-12 на користь підопічних Поляха. Надалі команди обмінялися ривками, однак господарі майданчика втримали перевагу у рахунку до великої перерви – 37-32. Чекав, якщо чесно. Нам була потрібна така важка гра, тому що звикли останнім часом перемагати з великою різницею і великим рахунком. Сьогодні була та гра, і коли не летіло, і не виходило. Протягом третьої чверті черкаські «Мавпи» вирівнювали рахунок, однак наприкінці ігрового відрізку миколаївці повернули собі перевагу у 2 очки. Остання чверть стала найменш результативною у матчі. Наприкінці поєдинку господарі поступалися 2 очками і володіли м'ячем, однак під час атаки допустили втрату. Останній кидок у поєдинку вийшов неточним. У підсумку перемога гостей з рахунком 59-57. Сьогодні хлопці бились, щось виходило. Дякую всім за віддачу, все нормально. Гра до останньої секунди тримала глядачів у напрузі. Емоції зашкалюють. Важка гра, дуже важка. Ми знали, що буде набагато важче грати, ніж у вас. Зала їх підтримує, вони звикли до цих кошиків. Було дуже важко грати, але все-таки зібралися. Черкащани вперше у своїй історії зіграють у фіналі чемпіонату України. Миколаївці ж спробують перемогти у так званому втішному фіналі, аби завоювати бронзові нагороди. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Інформаційний огляд понеділка, 16 квітня, завершено. Завтра будуть нові події і чергові випуски нашої програми. Зустрінемося о 7:30. На все добре.